Доброго ранку, 8.30. Ми розпочинаємо інформаційний випуск. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу добу, повідомляє начальник управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС області Сергій Поліщук, рятувальники понад 20 разів виїжджали ліквідовувати наслідки негоди. Інформації про травмування чи загиблих під час негоди поки немає. Випадків травмування осіб не було. Були пошкодження, незначні пошкодження матеріальних цінностей населення. Це, в першу чергу, незначні пошкодження автомобілів та будівель-покрівель і власне домогосподарство. За словами Сергія Поліщука, найбільше викликали через повалені вітром дерева. Фотографії, які ви зараз побачите, нам надали в головному управлінні ДСНС в області. На них зафіксовані деякі випадки ліквідації наслідків ручкового вітру. У Хмельницькому рятувальники прибрали повалене шквальним вітром дерева, що впало на два припаркованих автомобілі на вулиці Козацькій, частково перекривши рух автотранспорту. За допомогою аварійно-рятувального обладнання бійці розрізали, прибрали дерево і розчистили дорогу. На території Волочиської центральної районної лікарні та поліклініки буревій повалив декілька дерев, одне з них впало на дах лабораторного відділення. Рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини бензопилою розрізали дерево та прибрали їх з будівлі. У Кам'янець-Подільському районі рятувальники прибрали дерево, яке впало на проїжджу частину дороги біля села Вербка. Черговий караул 5-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою спецобладнання розпиляли дерево та прибрали його з проїжджої частини. Рух транспорту відновили. У Старокостянтинівському районі надзвичайники прибрали з автодороги дерево, яке повалив сильний вітер на виїзді з села Грибенинка. Особовий склад чергового караулу 19-ї державної пожежно-рятувальної частини також розпиляв дерево і прибрав з шляху. У Старосинявському районі надзвичайники також прибрали повалене буревієм дерево і в селі Нова Синявка на території будинку людей похилого віку. Під час негоди впало дерево і перегородило вхід до закладу. Рятувальники 34-го державного пожежно-рятувального посту за допомогою спецобладнання розкрижували стовбур дерева та звільнили прохід. У Кам'янці-Подільському рятувальники усунули небезпеку для пішоходів, знявши з даху будинку зруйноване вітром покриття районної лікарні на вулиці Матросова. За викликом прибули чергові відділення рятувальників 5-ї державної пожежно-рятувальної частини та зняли металеві листи покрівлі і закріпили їх на даху. Таких випадків повалення буревієм дерев значно більше. І майже в усіх районах, каже Сергій Поліщук, і рятувальники реагували на всі виклики. У три етапи будуватимуть міський притулок для тварин. Комунальне підприємство «Надія», розповідає начальник відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Каже, на його будівництво з міського бюджету витратять 16 мільйонів гривень. Роботи мають тривати рік. Перший етап передбачає, там у нас торф'яники, завезення ґрунту, прокладання магістралі водопроводу, водовідведення, електрики, будівництво огорожі навколо самого будівельного майданчика і вже потім будівництво складських приміщень, приміщень для утримання собак, карантинний блок. Все йде поступово, згідно того, що передбачено проєктно-кошторисною документацією. Тендер, на якому мали обрати підприємство, що будуватиме притулок, не відбувся, додає Тетяна Цип. Наразі тендер нам займається ProZorro, і всі торги відбуваються на цій електронній площадці. Наразі відомо, що на час проведення торгів тільки одна організація подала свою заявку на торги, а згідно умов проведення має бути не менш двох учасників, тоді тендер відбувається. До речі, попередньо, скажімо так, були дзвінки з інших міст, в частності з Черкас, але от на даний час вони не подали свою заявку. За словами Тетяни Цип, міське управління житлово-комунального господарства оголошуватиме повторний тендер. Каже, дату визначатимуть на засіданні тендерного комітету. Нагадаю, в стратегії розвитку міста Хмельницького за 2017 рік вказано, будівництво має завершитися до 2020 року. Команда Хмельницького університету управління та права перемогла у Хмельницькій міській спартакіаді з баскетболу серед студентів вузів 3-4 рівнів акредитації, повідомив головний суддя змагань Сергій Лузінський. Грали 4 команди. За словами головного судді, 2 кращі команди братимуть участь в обласній спартакіаді з баскетболу серед команд студентів 3-4 рівнів акредитації. Залік іде комплексний і в кінці року завжди нагородиться переможець у комплексному заліку, як кожному окремому виді, так і в комплексному заліку. Команда, яка виступає більш вдало, вона виступає далі на
баскетбольній лігі студентів, яке дає можливість прийняти участь у всеукраїнських змаганнях. Ми закінчимо змагання обласної баскетбольної ліги десь в грудні місяці, а потім календар присилає всеукраїнська баскетбольна ліга, і ми тоді, згідно календаря, починаємо виступати на всеукраїнські змагання. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 13:30. І нагадую, що всі наші випуски новин ви можете переглянути в YouTube, а всі наші матеріали у мережі YouTube, Facebook та на нашому офіційному сайті. До побачення!